Це національний рекордсмен України з найдовшого запливу на відкритій воді Михайло Романишин. Чоловік бере участь у сьогоднішньому запливі. Виступатиме у категорії «Майстри», де спортсмени долатимуть 2-кілометрову дистанцію. У першу чергу це турнір пам'яті нашого улюбленого тренера Сергія Гречки, майстра спорту. Це людина, яка своїм прикладом демонструвала, яка допомагала становленню наших молодих спортсменів, наших плавців. Ця локація вже якась, напевно, традиційна, і вона буде першим турніром на відкритій воді, раніше у Миколаєві так не плавали. Тому я з радістю приїхав підтримати і виступити з молодими хлопцями. До запливу готується 17-річна Любов Гречка, донька Сергія Гречки. Займається у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлант». Говорить, важко переоцінити роль батька у її становленні як спортсменки. Сьогодні дівчина має подолати кілометр. Ми ще з самого дитинства на морі плавали. І так сталося, що він мене віддав на плавання. Кілометр, тому що 2 кілометри – це багато, а 500 метрів – мало. Пливла й більше, але сьогодні – кілометр. У басейні плавці змагаються один з одним, а на відкритій воді – ще й зі стихією, говорить головна суддя Світлана Фурман. Коли ми бачимо, що там все зрозуміло. Є бортики, є повороти, є дотики, є чіткі правила, що виконуються. Тут ми перебуваємо у відкритій стихії, коли над нами є небо і є глибина. Тобто люди долають страх перед відкритою водою. Не всім це під силу, це правда. Багато хто навіть не намагається це зробити, тому що відкрита вода – це реально. Діти басейну не всі готові на такий взагалі-то сміливий крок. Щоб фіксувати результати, частина суддів підпливають на катерах до поворотних буїв та фіксують учасників, які пропливають повз. Фінішують спортсмени на березі, де на них чекає суддя-хронометрист, який вносить результати у протокол змагань. У запливі на 500 метрів серед хлопців переміг 10-річний миколаєвець Дмитро Лазаренко. Одного разу я заплутав, але я вирішив цю проблему. Я всіх наздогнав, хто мене випереджав. Мені дуже сподобалось, відчуття якісь нові. На кілометровому запливі серед юнаків 2004-2005 років переміг спортсмен з Южноукраїнська Микита Зеленюк, який сьогодні вперше змагався за межами басейну. Важко. Важко дихати, важко у голові. Складно пливти. Ти ще й першим пливеш, не бачиш, куди пливти. Тобі потрібно постійно голову підіймати, дивитися. Цікаво було на відкритій воді спробувати попливти. Цікавий досвід, мені сподобалося. Змагання тривали 3,5 години. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.